Jelena Milivojević, Serbija, krokuje do tatami. І суперниця Катерина Крива. Українка. На ваших екранах наша спортсменка. Єлена Мілівоєвич проходила через втішні сутички і дуже непростий шлях пройшла. Ну а Катя Крива поступилася у півфіналі Сарі Хубріч і за бронзу, відповідно, буде змагатися з сербкою, яка заслужила це право. Більше вона поєдинків проводила і більш, скажімо так, менш свіжа, скажімо так, більше проводила саме на більш пізній стадії змагань. Тож, певна перевага у Каті Кривої має бути. Ну і досвід – це таки чемпіонка Європи. Починається поєдинок. Катерина Крива зараз набирає форму і її вихід уже в цей малий фінал, ну і прохід до півфіналу, це багато про що говорить. Антропометричні дані, швидкість також у Каті класні. Зауваження. Сербка поки що нічого особливо не робить, вичікує переважно, йде в атаку Катя. А зараз вже починає підтискати Єлена Мілівоєвич. Праву руку викидає швидко Катерина Крива, ну і зараз притримує за кімоно, за курточку, ну, можливо, буде і зауваження. Хоча там все це було обопільно. Рахунок 0-0 за хвилину до кінця. Вимагають тренери активності від Каті. Не влучає вона першим ударом. Катерина Крива. Довгорука, легка, швидка. Має це використовувати. З іншого боку, у сербки непоганий таймінг. Їм вже, ну, сьогодні Аніта Серьогіна поступилася у фіналі за золото. Сербські спортсменці, ну, не хочеться, дуже не хочеться, щоб ще одне таке от протистояння українсько-сербське не на нашу користь. Завершилося, бал отримує Катя. І повтор хоче подивитися представник сербської команди, тренер
збірної Сербії. Ну, не влучила тут сербка. Було б непогано, звісно ж, якби рахунок став 1-0, нам би було трохи спокійніше. Ні, ну, згоден я з цим рішенням. І не тому, що переживаю, виливаю за Катю Криву, а тому, що дійсно немає за що там давати очко Єлені. Продовжується бій. Катерина активно проводить ці останні хвилини, секунди навіть, з розвороту б'є. Тут сербка не влучає. Точніше, і Маваші переходиться в захист, натомість 3 бали отримує Катя Крива за удар ногою в голову. Можливо, зараз ще один пункт заробить українка. Саме так. 4 секунди, рахунок 5-0. Ну що ж, дорогі друзі, я вас вітаю з бронзовою медаллю Катерини Кривої. Ще одна спортсменка, яка представляє Львів, здобуває медаль. Сьогодні у Стаса Горуна золото, у Аніти Серьогіни срібло і у Катерини Кривої бронза. Тобто весь комплект нагород здобули українські спортсмени, а ще й завтра в команді наші чоловіки за третє місце змагатимуться. Дуже-дуже втішений я за Катерину Криву. Вона заслужила цю перемогу, і останнім часом десь вона була близько дуже до медалей. На щастя, все вдалося на чемпіонаті Європи у Хорватії. Ефектний удар у Широмоваші. Вчасно перекрилася, і чарівна усмішка.